Наше місце, наше постійне місце існування нашої обласної ради. Чергове ми звертаємося до Харківської обласної ради, щоб вони хоч раз задумались, хоч раз прислухались до позиції Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Сьогодні ми проводимо пікетування так званої оптимізації на Укрзалізниці, яка загрожує існуванню міста Лозової Харківської області. Як стало відомо, в Лозівському міському осередку Всеукраїнського об'єднання «Свобода» через особисте спілкування з містянами уже кілька тижнів на Лозівському залізничному вузлі тривають активні оптимізаційні роботи. На практиці це означає варварське нищення колій та контактних трудів. Однораз керівництво Південної залізниці не оприлюднює жодної адекватної інформації про причини і біду цих робітів. Як зазначають працівники залізниці, до 15 жовтня 2011 року початок так званої реконструкції станція мала 5 вантажних парків, нараховувала 43 колії для прийому відправлення та формування вантажних потягів. Після оптимізації має залишитись лише 2 парки, Донецький та Середній, та 8 колій, по 4 колії в кожному. До цих робіт було понад 8 колій. 2 парки, Південний та Новий, повністю ліквідовані. Північний парк переведуть на ручні стрілочні переводи. Загалом знищать 25 колій. Про ці плани працівників станції офіційно повідомили лише 14 жовтня, а вже наступного дня почали знімати контактну мережу на новому парку. На даний момент вже ліквідовано 7 колій. На 17 знято контактну мережу. Ліквідації також підлягає 7 колій, які минулоріч були капітально відремонтовані. Говориться про скорочення штату вагонного депа та відділу охорони станції. Із 2 постів віднині квартируватиме в гімнастці на вокзалі станції. Із 2 постів електроцентралізації стрілочних переводів, які займали окремі триповерхові будівлі, сформовано 1, що віднині квартируватиме в кімнатці на вокзалі станції. Кілька сот вагонів, які були приписані до станції Лозова та які призначалися для колійних робіт, у жовтні було направлено для капітального ремонту так званого на Лозівську залізницю. Перед цим було зафіксовано, як на вагонах фарбою закреслювали старі позначки приписки. На початку листопада 2011 року відчутим є економічний ефект від так званої реконструкції. Через знищення парків у Лозовій вантажні потяги змушені простоювати до 6 годин на проміжних станціях. Зокрема, потяги, що прямували через Лозову, Дніпропетровська та Запоріжжя на станцію Красний Лиман Донецької залізниці, тепер прямують через станцію Ясинувата. Це коло 300 кілометрів, тобто вдвічі далі, ніж через Лозову. Замість направити вагони з Дніпропетровська та Запоріжжя на Харків, Суми та Білорусь через Лозову, їх відправляють через Ясинувату, Красний Лиман та місто Ізюм. Примітно, що оптимізацію у Лозовій керує особисто начальник Південної залізниці Віктор Остапчук, який щодня навідується до міста. Свої дії керівництво Укрзалізниці пояснює тим, що вантажні потяги, які обслуговують у Лозовій, заважатимуть руху швидкісних потягів маршруту Київ-Донець. Водночас знищення парків, що знаходяться осторонь швидкісного руху, ніяк не вписується у цю логіку. Харківська обласна організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода» допускає,
що чергова авантюра Білозиньої влади має на меті завдати максимальних збитків Укрзалізниці, загнати її в борги, щоб потім за ці борги відібрати у неї майно, а потім ще й завдати його в оренду тій самій Укрзалізниці, або взагалі поставити питання приватизації підприємства. Для міста Лозова нищення залізничного вузла означатиме соціальну катастрофу для 70 тисяч мешканців. Після злочинної приватизації в 1990 році в місті не лишилося стратегічних підприємств, і залізниця є єдиною годівницею для багатьох лозівчан. Цілком реально, що подібну долю готували і для інших залізничних вузлів Харківщини. 3 листопада поточного року прес-служба Укрзалізниці поширила інформацію про те, що буде суттєво скорочено кількість зупинок пасажирських потягів всередині областей. Харківська «Свобода» відкрита до співпраці з усіма розпілковими рухами південної залізниці, що наважиться виступити проти злочинів оптимізаторів. Водораз боку свободівців залізничникам буде надано організаційну та юридичну підтримку у боротьбі за свої права. Про дії «Свободи» на захист лозівщин від професіоналів Укрзалізниці буде своєчасно повідомлено. Довідка. Лозівський залізничний вузол почав своє формування одним із перших в Україні, а саме в 1869 року. Стратегічність станції обумовлена тим, що через неї перетинаються магістралі Сімферополь-Харків-Москва та Київ, Полтава, Донбас. Шановні друзі, отже ми з вами знаємо, яка відбулася приватизація у 1990 році. Єдиний механічний завод, який міг мав на той час найефективнішу, найпередову технологію, так звану порошкову технологію, його було знищено, його було вирізано і здано на металобрух. Сьогодні залишилося місто бюджетно організовуюча організація, це південної залізниці станція Лозова. І ми бачимо, що сьогодні знову тихенько знищується ця станція. Так звана оптимізація дає можливість знову зняти контактні дроти, зняти рейки і здати їх на металобрух. Нема нічого прощого, щоб прийняти таке рішення і тут же збагатитися. Потім дійсно, як ми вже неодноразово з вами спостерігали, ця станція буде частинами прихватизована і потім буде віддаватися в оренду тих самих Укрзалізниці. Оце ми бачимо, як корупційні схеми діють на практиці у нас в Харківській області. Тому ми звертаємося сьогодні до голови Харківської обласної ради Віктора Сергія Івановича Чернова. Ми звертаємося до голови Харківської державної адміністрації Михайла Добкіна. Ми звертаємося до всіх людей, щоб припинили цю жахливу оптимізацію південної залізниці. Адже Віктор Сарчук був знову повернутий на цю посаду для того, щоб покращити роботу нашої південної залізниці, частини Харківської лінії. І сьогодні ми бачимо, що він так же само, як і вся ця білосиня влада, він опікується лише одним тим, як нажитися на цьому власному шматкові. За Українське об'єднання «Свобода» сьогодні і завжди стоїть на захисті трудових людей, на захисті працівників лозівчан, які
будуть втрачати свої робочі місця, будуть втрачати інфраструктуру, адже це і дитячі садочки, адже це і школи, це і лікарні. І така оптимізація, вона вийдеться тим, що в лікарню доведеться лихівчанам їздити до Харкова, а у школи возити дітей з усього району в одну школу. Отже, оптимізація по Партії регіонів – це абсолютне знищення всієї інфраструктури, яка була